Всім привіт, мене звати Алекс, це Ден. Ось ми у куточку тут. Ми вам сьогодні розповімо про Дрізл. Дрізл – це мряка, мої улюблені погодні умови. Та за щасливим збігом обставин Дрізл – це ще найпопулярніша, одна з найпопулярніших TypeScript ремок на маркеті. У нас вже 15 тисяч зірок. А на GitHub та 18 тисяч аудиторія у Твіттері та Діскорді. Завітайте до нас, там надзвичайно душевно та по-домашньому. А, шановні люди із State of Database провели опитування у 2023 році. Та Дрізл – це топ-друга, топ-два ОРМ-ка за всіма категоріями. Вони їх тримають. Дрізл розробляється трьома файними парубками. Зліва – це Ендрю, ось він там. Справа – це Ден, та посередині – це я. Ми любимо SQL, він нікуди не дінеться. SQL стає лише краще і краще. З іншого боку, TypeScript має одну з найпотужніших систем типів, яка дозволяє нам, тулмейкерам, робити та створювати найпотужніші інструменти, якими користуються розробники, тобто ви. Тому TypeScript та SQL – це любов. Цей поважний джентльмен стверджує, що Дрізл – це не ORM, це помилкове судження, яке базується на застарілому стереотипі. Люди звикли вважати ORM-ками Django або Spring Hibernate. Ми віримо, що це дата-фреймворки. ORM, by definition, це Object Relational Mapper. Та, як ви бачите, Drizzle – це дуже Object Relational Mapper-інгова бібліотека. Ось це моє улюблене та абсолютно правдиве ствердження. Дрізл започатковувався як тонкий шар поверх SQL, щоб у вас було мінімально можливий поріг входу з урахуванням ваших існуючих знань SQL. Ось, як ви бачите, serial – це серійний номер, integer – це ціле число, ну і так далі. Нас обігнали у 2007-му. Та у 2008-му теж нас обігнали. І ми не пішли легким шляхом, вибач, Арон, ми не збудували, скопіювали Eloquent. Отже, що таке Дрізл? Все ж таки. Ми зазвичай називаємо його headless, безголова ORM з головою. Звучить кучеряво, давайте розберемося. Тож, чому безголовий? Дрізл – це просто SQL, але краще. Ми вам даємо SQL типізований і дозволяємо вам будувати ваші бекенди так, як ви хочете. Ми не втручаємось в вашу архітектуру. Ми єдина ORM, яка збудована з урахуванням різних діалектів, і у цьому сенсі Дрізл дуже не драй, тому що ми постійно повторюємо себе. Але це дозволяє нам швидко ітерувати, додавати інші діалекти, а вам насолоджуватись діалект-специфічними штуками, такими як views, schemas, lateral joins і так далі, без жодних компромісів. Дрізл робить з будь-якими базами даних, з будь-якими серверлес-драйверами та живе on the edge. Дрізл швидкий. Ну, щось таке, майже. Справа в тому, що Дрізл не швидкий, це SQL швидкий. А Дрізл просто не гальмує ваш SQL. Окрім того, ми єдині, хто використовує API Prepared Statements, та це робить речі ще швидшими для вас. Гаразд, це все файно, але де тоді голова? Так? У Дрізл
є схема менеджмент та CLI, яка робить для вас автоматизовані міграції. У нас є Relational Queries, у нас є Drizzle Studio та різноманітні розширення. А зараз Ден розповість вам про технічні особливості Drizzle. Отже, давайте поговоримо про ознаки, які, власне, відрізняють Drizzle від інших ORM та query builders. Перш за все, Drizzle від самого початку був розроблений в першу чергу для використання з TypeScript. Він повністю написаний на TypeScript, він використовує тільки TypeScript. Отже, всі ваші колонки, таблиці та query – це просто TypeScript-код. Це означає, що вам не треба вчити ніяких нових DSL, ніяких нових синтаксисів. Ви просто пишете на TypeScript. Також ви можете помітити, що API для опису таблиць дуже схоже на те, як таблиця створювалася в SQL. І це не випадковість. Використовуючи API, яке наближене до SQL, ви зможете застосувати ваші знання SQL у використанні ORM. І це те, що до нас ніхто чомусь не робив. Як правило, ORM намагаються максимально абстрагувати вас від SQL, від low-level деталей роботи з базою. І в результаті вам, окрім SQL, потрібно ще вчити нову ORM-ку. І водночас ваші знання SQL, які б мали бути універсальними, стають майже непотрібними. Ви вже не можете їх застосувати, бо ORM все робить і вирішує за вас. А наша філософія, яку ми уклали в Drizzle, полягає в тому, що SQL – це взагалі прекрасна штука. І від неї не потрібно абстрагуватися, а її треба вчити, любити та використовувати. Отже, і API Drizzle ми розробили таким чином, що знаючи, як написати щось на SQL, ви автоматично будете знати, як написати це у Drizzle. Отже, що значить TypeScript як source of truth? Це означає, що вам потрібно написати ваші таблиці та колонки рівно один раз, а все інше буде виведено з цієї схеми автоматично. І це стосується не тільки, наприклад, типів для query, але й міграцій. Ми знаємо, наскільки розробники не люблять описувати міграції самотужки і наскільки просто при цьому помилитися. Тому ми розробили утиліту DrizzleKit, яка автоматично генерує міграції на основі змін у вашій схемі. Наприклад, якщо ви запустите DrizzleKit зі схемою, що зараз на екрані, він згенерує ось таку міграцію. І так, я розумію, що на такому базовому прикладі це виглядає доволі просто. Але усе найцікавіше починається, коли нам потрібно зробити якісь зміни у вже існуючій схемі. Наприклад, нам потрібно змінити ім'я у колонки BirthDate. Тобто ви, наприклад, хочете додати до неї підкреслення. Ви робите цю зміну у коді і ще раз запускаєте DrizzleKit. І що він бачить? Він порівнює стан минулої схеми і поточної. І бачить, що минулої колонки вже нема, а з'явилась нова. І це могло статися з двох причин. Або розробник справді видалив минулу колонку та створив нову, або, як у нашому випадку, він змінив її ім'я, і нічого видаляти не треба. І DrizzleKit сам ніяк не може визначити, який з двох варіантів правильний. Але він може у вас це спитати. І на основі вашої відповіді буде згенерована відповідна міграція. І ми обробили дуже багато подібних двозначних ситуацій, і в результаті чого вам більше не потрібно думати про міграції. Drizzle вирішує цю проблему за вас. Міграції – це, можна сказати, класичний підхід до змін в базі. Ви змінюєте схему, генеруєте міграцію, запускаєте її на базу, робите ще зміни, ще одну міграцію і так по колу. Це взагалі підхід нормальний, але є і більш зручний. Наприклад, якщо ви розроблюєте якусь фічу і тестуєте її одразу на локальній базі, вам може знадобитись зробити досить багато змін у схемі протягом розробки, і після кожної такої зміни вам би було потрібно запускати, генерувати нову міграцію і запускати її на базу. Замість цього ми розробили більш зручний підхід. Ви можете зробити зміну у базі і одразу ж застосувати її у схемі, і одразу ж застосувати її на базу, взагалі без генерації нових міграцій. Це можна вважати такою собі синхронізацією схеми в коді та стану вашої бази. Для цього ми створили команду DrizzleKit Push. Як вона працює? Вона порівнює поточний стан бази і вашу схему в коді. І автоматично застосовує схеми в базі на основі різниці цих двох станів. Можна вважати, що у цьому випадку створюється така собі віртуальна міграція і одразу ж застосовується. І це дуже зручний підхід саме для локальної розробки, бо ви можете швидко змінювати, робити зміни у схемі і одразу ж ці зміни застосовувати на базу.
А потім, коли розробку фічі вже завершено, перед створенням пул-реквесту, ви генеруєте одну міграцію, яка буде складатися з усіх змін, які ви зробили під час розробки. І вже цю міграцію ви можете задеплоїти в Dev або в Prod. І, звичайно, замість генерації міграції можна так само викликати пуш, щоб усі зміни застосувати на продакшн. Але це не дуже гарна ідея, бо це щось на кшталт руками лізти в продакшн-базу та щось в ній змінювати. Технічно це, звичайно, можливо, але потім техлід дізнається і по рукам вам надає. І навіть якщо ви все ж таки вирішили застосувати пуш на продакшн-базу, DrizzleKit вас попередить, якщо в результаті цих дій буде щось видалене. Чи то якась колонка, чи може потенційно зникнути якісь дані. Отже, ніяких раптових змін не відбудеться. Але ми всі знаємо, як розробники бачать питання так чи ні, і одразу ж тиснуть так, навіть не дочитавши, що в них питають. Отже, ми розглянули декларацію схеми, розглянули міграції, тепер давайте поговоримо про найголовніше. І як, власне, писати квері в базу. А, власне, так само, як описувати таблиці. Ви просто згадуєте, як би ви написали квері на SQL, і пишете її на TypeScript. Наприклад, розглянемо квері. Вона обирає з бази юзернейми перших 5 користувачів, які були створені цього року, та повертає їх відсортованими по даті створіння. Достатньо базова проста кверя. Ось як вона виглядатиме в Drizzle. Майже таке саме API, і найважливіше – це правильно типізований результат, так як ми пам'ятаємо, що у нас все в TypeScript. І в результаті, в типі результату буде рівно одна колонка, яку ми саме й обирали. Обирати записи з однієї таблиці – це, звичайно, добре. Але ми знаємо, що use case – це, в першу чергу, реляційні бази даних, та дуже часто use case – це обрати дані з декількох зв'язаних таблиць одночасно. Для чого в SQL є джойни? Drizzle, звичайно, має першокласну підтримку джойнів, і ми витратили дуже багато часу, щоб розробити для них найкращий DX, балансуючи між type safety та гнучкістю API. Наприклад, нам потрібно обрати юзерів і до кожного юзера додати інформацію його профілю. І припустимо, що нам потрібні, що у юзера може або може бути або не бути профілю, але нам все одно потрібні всі юзери, навіть ті, у яких немає профілю. Тобто нам потрібен left join. І тепер знову ж таки порівняємо це з кверею на Drizzle. Виглядає майже так само. Такий самий left join, такий самий набір полів. Одне, що ви можете побачити, це що поля у профілі згруповані у вкладений об'єкт, але це такий convenience syntaxis, який ми спеціально розробили для таких випадків, щоб простіше було перевіряти, чи заджойнились дані з профілю або ні. Тобто ви можете просто перевірити, що є поле profile у результаті і не перевіряти, що кожне з цих полів не нул. Отже, розробник, просто знаючи, як йому написати join в SQL, пише рівно такий самий join за допомогою Drizzle. І у багатьох випадків йому навіть не доведеться відкривати документацію нашу, щоб подивитись, як написати потрібну йому кверю. І ми це вважаємо найбільш правильним підходом до архітектури ORM, який робить поріг входу в Drizzle майже нульовим. І усі інші типи кверей, як insert, update, delete, пишуться рівно так само. Ви просто думаєте, як би ви написали це на SQL, і пишете те саме на Drizzle. Окрім звичайного CRUD-у, в Drizzle є ще одне API, яке називається Relational Queries. Щоб зрозуміти, що воно таке і навіщо потрібно, давайте розглянемо ще один приклад. Припустимо, у нас є таблиця юзерів і таблиця міст у відношенні many to one. І нам потрібно обрати з бази міста та масив юзерів у кожному місті. Якщо ми у цьому випадку застосуємо join, то отримуємо якийсь такий результат. Тобто, якщо в нас є n міст та m юзерів, результатом такої квері буде n помножити на m записів. І щоб отримати з цього результат, який нам, власне, був потрібен з самого початку, тобто список міст і у кожного міста список юзерів, нам потрібно ще буде зробити агрегацію в коді на цьому результаті. Знову ж таки, для цього випадку це не дуже складно написати. Хоча й може зайняти якийсь час, якщо ви це робите вперше. Але такий підхід погано масштабується для більших рівних вкладеності. Наприклад, якщо б у нас була ще таблиця друзів, і нам було потрібно для кожного юзера обрати список його друзів. Тому саме для таких сценаріїв, де нам потрібно обрати глибоко вкладені реляційні дані, ми розробили API Relational Queries. І щоб отримати такий самий результат
з використанням relational queries, нам потрібно написати ось таку query. І вона одразу ж поверне вам дані у потрібному форматі, без ніяких агрегатів з вашої сторони. А у випадку, де нам потрібно ще й обрати друзів для кожного юзера, це б виглядало ось так. І це API виявилось дуже популярним саме серед розробників, які вже мали досвід з іншим ORM, наприклад, з SQLize або Prism, і хотіли мігрувати з них на Drizzle. Бо саме це API для них виглядало найбільш знайомим. Крім того, воно не тільки зручне, але ще й доволі ефективне. Бо кожен такий виклик робить рівно один запит в базу. На відміну від тієї ж Prism, у якої є схоже API, але в ній, в принципі, немає концепції джойнів. Якщо ви не знали, то для кожної такої зв'язаної таблиці вона робить декілька окремих запитів в базу, через що працює значно повільніше. І я передаю слово Алексу. Дякую. Так, давайте ще раз, щоб ви запам'ятали. В Drizzle є relational queries та CRUD. Хто знає, що таке CRUD? Звісно, це select, insert, update і delete. А ось так виглядає API Drizzle для relational queries. Отже, чому Drizzle – це поганий вибір? Drizzle ще досі не V1, та це значить, що ми можемо змінювати API. І ми можемо, і ми змінюємо, ми його покращуємо, але це призводить до того, що деякі користувачі починають жалуватись, і незважаючи на те, що ми робимо це згідно з SEMVER. Отже, так, це є мінус у нас, але плюсом є те, що ми дуже близько до бажаного API, до V1, я маю на увазі. Також багато людей скаржаться, що Drizzle Kit не в опенсорсі, і це, звісно, так. Ми плануємо його опенсорснути V1 разом з V1 ORM, і в нас просто не було часу привести його до ладу. Отже, хто знає, що таке AWS, CloudFormation, Terraform? А хто знає, що таке SST? Ніхто? SST – це конкурент серверлес фреймворку, конкурент Terraform, а ось це співзасновник та кор-розробник цього SST. І ось що він каже про Drizzle. Вибачте, на той твіт. Ось. Дак скаже, що наша API топ. І що наша команда знала, що робить. Звісно, це не так. Це лише файний збіг обставин. Хто знає, що таке пейлод? Пейлод CMS використовує Drizzle. Вони мігрували з Mongo Only на Mongo плюс SQL бази даних, та вони використовують Drizzle ORM як first-class API та Drizzle Kit для того, щоб інтернелі робити міграції даних. І ось що каже засновник Payload Джеймс Мікрут. Каже, що все гуд. Tetristack – це, хто знає, що таке Tetristack? О, клас. Три чоловіка. Це один з найпопулярніших, навіть найпопулярніший стек, який дозволяє вам швидко розгорнути full-stack application stack. Та Drizzle – це одна з двох ORM-ок на вибір alongside Prisma. Це VUP. Я не знаю, хто вони, але у них 9,2 мільйони візитів за квартал, та вони юзають Drizzle. Хто знає, що таке open source? Є дуже багато проєктів, які юзають Drizzle, Answer Overflow. Вони юзають Drizzle, та ми юзаємо Answer Overflow у нас в Discord. OpenStatus юзає Drizzle.
Анкі вони підняли 1,5 ляма, та вони теж юзають Drizzle. Отже, багато хто вже у продакшені давно юзає Drizzle. Це good. Які в нас плани? Ми плануємо додати підтримку MS SQL, MariaDB та CockroachDB. Ми запланували реліз V1 на січень 2024 року. Та ми опенсорснемо Drizzle Kit разом із V1 ORM-ки. А також ми плануємо запустити Drizzle Themes для нашої Drizzle студії. У нас не було бенчмарків, нам потрібно зробити TypeScript Playground, SQL Query Runner у Drizzle студію. Та ще скажу пару слов про SQL LSP. Drizzle Themes ми вже зробили. Вони виглядають ось так. Ви можете створювати ваші теми для Drizzle Studio або інсталювати ті, що вже зроблені. Вже є понад 100 тем для Drizzle Studio. За останні декілька днів люди зробили. Бенчмарки ми теж зробили. Вони виглядають ось так. Вони в нас на лендінгу вебсайту ORM-ки. Завітайте, поклацайте, вони дуже файні, файн-тюнд. TypeScript Playground ми теж зробили. Ось тут у Drizzle студії, у лівому куточку ви туди заходите, та це виглядає ось так. Ви пишете TypeScript з автокомплітом, ви можете його ранити, потім дивитися як JSON, як SQL, як таблиці, та експортувати у JSON та CSV. Я хотів пару слів сказати про SQL LSP. Отже, ми плануємо зробити свій SQL LSP та Drizzle. Мряка, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. І get on a Drizzle train, чу-чу. Дякую. Все. Так. Дякую за представлену інформацію і, власне, дуже класно бачити українських розробників в такій сфері, як саме фреймворки, да, що ми випускаємо. Але в мене не покидає досить дивне відчуття того, що я це вже десь бачив. І, власне, питання яке? SQL Alchemy в Python практично один-в-один має вашу конструкцію, власне. Ви якимось чином співпадіння або, можливо, просто тому, що, власне, SQL Alchemy є однією з найкращих систем для роботи, надає все абсолютно те, що ви надаєте для JavaScript, і це дуже класно, але також надає, ну, власне, надається для Python. Тобто, чи ви колись знайомились, надихались, можливо, чи просто цікавилися статтями іншими. Тому що, дійсно, я згоден, що Django ORM – це інша історія, це трошечки про інше. А от, власне, SQL Alchemy – це, от, власне, те, що ви пропонуєте для JS-а. Ідеологічно і, в принципі, API. Фактично, API в більшості випадків один в один. Чи це подія випадкова, чи ні? Перш за все, ми не фреймворк, ми бібліотека, так же, як React. А по-друге, термінологія. По-друге, ми користувалися Django, ми користувалися SQL Alchemy, Pony ORM, ми розробляли на Java та Kotlin Exposed і MyBuddies, ми розробляли на TypeORM та Prisma і на Go, трішечки на Go. На TypeGo. Якщо ми будемо порівнювати нас з SQL Alchemy, то це трошечки різне, тому що це інша мова, це Python. В нас не вистачає в нас часу слідкувати за топ-10 компетиторами по всім язикам, але ми усіма ними користувалися на продакшн-проєктах, та Drizzle – це фундаментально інша історія.
З Дрізлом ви не будуєте проєкт вокруг SQL Alchemy або Django або Hibernate. Ви будуєте проєкт та опціонально юзаєте Drizzle або не юзаєте. Ми зробили усю нашу екосистему таким образом, щоб ви могли opt-in юзати. Ми єдині, наскільки я знаю, діалект специфічні. Тобто в нас є PG. Абсолютно те ж саме. Ну, тоді ми закроємо скільки. Я можу відповісти. По-перше, у Python немає типів. Тобто, взагалі, там є якась спроба, так? Але це ніяк не можна порівнювати з системою типів у TypeScript. Тобто, ми зробили дуже велику ставку на саме TypeScript та на типи. І наша API максимально TypeSafe. Такого настільки безпечного API, як в Drizzle, немає ніде. Усі типи результатів query автоматично виводяться зі схеми, абсолютно правильно, з джойнами, з relational queries. Такого немає ніде. Я хотів запитати, дякую вам в першу чергу за доповідь, але питання, ви сказали, що у вас є повна підтримка Vue, але якщо зайти на документацію вашої ОРМ-ки, то там не зовсім так про міграції. І питання, чому, і ви не єдині в цьому плані, чому так складно з міграціями Vue-шок, це перше, і друге про бенчмарки. Я дивився на гітхабі, не дивився на сторінці на лендінгу, можливо, там трошки інакше, але там, якщо я правильно зрозумів, то Drizzle P – це ваша парадигма prepared statement-ів, правильно, і на селектах. Чи є у вас бенчмарки саме load-тестів, коли у вас там, не знаю, відношення інсертів до селектів, і чи впливає це, скажімо так, чи дає це оверхед? Якщо ми порівнюємо, да, там база окремо, Drizzle окремо, і оці от там 100 мілісекунд – це Drizzle, чи це от ви? Скажімо так, load-тести питання і в'юшки. Чому так з ними непросто? В'юшки ми зробили дуже швидко, а потім зрозуміли, що ми їх зробили неправильно з точки зору міграції. Та потім в нас це не було пріоритетом, тому що не… Ніхто не юзав в'юшки, коли ми їх зробили. Тобто ми з точки зору бізнесу ітеруємо і пріоритизуємо задачі таким чином. Та ми скоро плануємо це релізнути. Це зв'язано з тим, як ми персистимо снапшоти вашої схеми у JSON-і та потім зрівнюємо. І там був кейс з тим, що коли у вас є таблиці з однаковими іменами у декількох схем, вони перезатирались. Тому ми не підтримуємо на даний момент міграції для схем, та ми будемо це робити. Це не складна таска, але ми open source, ми не мали часу. Просто з точки зору бізнесу та пріоритетів. Що стосується бенчмарків, ми не робили бенчмарки на інсерт, але ми зробили… Секунду. Так, да, десь там на лендінгу у вас. Ось, так. Тобто це конфігуруємий дашборд. Ось у правому кутку там є настройки. Та ми якраз зробили сет на мільйон реквестів, який доставав прості по ключу, з джойнами, агрегував, доставав з релейшенами. І це все є в опенсорсному репозиторії. Та ми зрівнювали з призмою себе. В нас був роутер PC, на якому ранився сервер та база, та ноутбук, з якого ми конектились через гігабітний Ethernet, щоб елімінувати лейтенці по нетворку до нуля. Тобто це п'юр те, як одні і ті ж запроси на сервер був Hono, не Fastify,
на тому сервісі, то це про те, як real world traffic без райтів. Ми не робили райти, це був як e-commerce-like проєкт на мільйон различних селектів. Ми будемо, тобто бенчмарки – це вже один з наших продуктів, ми вклали в нього дуже багато часу, та ми його будемо розвивати, тестити нас проти різних других ОРМок на маркеті, тестити на різних датасетах, розмірах, на різних розмірах трафіках, на різних машинах. Тобто це ми плануємо стати топ-1, ми вже по бенчмаркам, але ми плануємо уділяти цьому, приділяти увагу і розвивати це як окремий продукт. Я відповів на запитання? Так, в мене є ще. Добре. Дякую. Мене звати Олексій. Перш за все, дуже класна презентація. Дякую. Розділяю ваше відношення до цього. Мені дуже сподобалось. Дякую. Дуже сподобався підхід. Наступне питання. Чи є у Drizzle зараз якісь там обмеження, типу, за рахунок її молодості як проєкту. Наприклад, в Prizmі, коли вона запустилася, я пам'ятаю, був час, коли не можна було там робити коннекшени до декількох баз. Там у нас є Master Slave, купа реплік. От Prizma цього не вміла, не знаю, чи вміє зараз. От щось схоже є у вас? В нас найбільше обмеження – це наш час свободний, вільний. Та ви можете конектитись до будь-якої кількості баз. Ми працюємо з усіми серверлес-базами. Коли PlanetScale дропнув серверлес-драйвер, ми через годину дропнули підтримку. Тобто це якраз про те, що ми dialect-specific, та ми можемо дуже швидко ітерувати. А, good. Клас, дякую. Так, Drizzle топ, презентація топ. У мене питання, я не зрозумів, як працює пуш. Типу, я просто більше фронт, і типу, для мене це зараз як віртуал дом працює, тому цікаво. Як працює пуш? Пояснюю. Є схема в коді, TypeScript, тобто там 5 якихось таблиць. І є база, в якій, наприклад, 4 таблиці. Пуш запускається, сканує вашу TS-схему, бачить, що там 5 таблиць. Інтроспектить базу, бачить, що там 4 таблиці. Робить div, можна сказати. І бачить, що треба створити ще одну таблицю. І створює її. Піхає у базу, коротше. Так. As simple as that. Ще питання? Так. Дякую. Дійсно, кльова презентація, ще раз повторюсь. Дякую. І кльовий підхід з SQL. Декілька таких запитань. Як ви працюєте з коннекшенами по аналогії з іншими ОРМ-ками, тобто стандартно connection pool і тому подібне, тобто це менеджить Drizzle, чи це ви, там, не знаю, делегуєте на якусь іншу лібу. Друге, чи можна запускати raw SQL все-таки, як стандартно ОРМ-ки дають цю можливість, так, якщо, ну, часом там dialect-specific штук недостатньо. Давайте на тому все. По-перше, про connection. Connection ми повністю делегуємо на драйвер, який ми використовуємо. Тобто ми на вхід для ініціалізації бази очікуємо вже інстанс connection. Наприклад, якщо це Postgres, це може бути або PG, або Postgres.js, або Vercel Postgres. Тобто це повністю делегується, і ви менеджите ваш connection ззовні Drizzle. Друге питання про raw SQL. Звичайно, це був така фундація Drizzle, це можливість запускати будь-який SQL. І в нас є template literal SQL, якщо знаєте, який дозволяє комбінувати частини raw SQL та вставляти в них колонки, таблиці, які ви декларуєте в TS, і параметри. І це все автоматично буде перетворюватись на безпечний SQL, тобто з параметрами,
І ви навіть можете частину квері, яка була згенерована дрізлом, вставити у вашу рок-квері, якщо вам, наприклад, потрібно щось, що дрізл ще не підтримує. Тобто ми намагалися розробити максимально opt-in ORM-ку, яку ви можете використати для будь-яких задач з базою, а не тільки тих, для яких у нас є first-class support. Друзі, ще питання? Так, здається, окей. Вже було. Це браузер для баз даних, який виглядає ось так. Тобто ви провайдите йому connection к базі та можете браузити, розглядати JSON колонки, додавати, видаляти. І в ньому є query runner на TS і дрізла. Тобто будь-яка база даних, яку можна використовувати з дрізлом, ви можете її контент побачити, відкрити в браузері. Подивитись, змінити щось, подивитись набір таблиць, скільки в ній записів. І це найбільш зручно для тих, для серверлесних цих нових баз, для яких може не бути підтримки у якихось там постіку чи DataGrip. Тобто Cloudflare Divan, наприклад, чи Turso, якщо ви знаєте. Neon, тобто до тих баз, до яких ви іншим шляхом ніяк не підконектите, щоб побачити, що які там дані. Добре, дякую. Мабуть, на цьому все. Дуже дякую вам.